Сильвия, честнеешь. Бог тебя простит и меня простит. Так вот они какие двери на тот свет. 17 травня цього року Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. Щорічно він припадає на третю неділю травня. Ми вшановуємо пам'ять жертв комуністичних репресій 1917-1991 років, і символом якого є репресії 1937-1938 років, які вже в пам'яті поколінь відкарбувалися як великий терор. Наскільки цей тоталітарний режим людоненависницький, наскільки він був страшний, і сама пам'ять про нього, вшанування, якраз дає можливість, щоб ми до цього не повернулися. За словами істориків, твердження про те, що від репресій нібито страждали переважно члени партії, спростовують документи. Терори репресії зачепили майже всі верстви українського населення – науковців, політиків, військових, священників, представників культури, селянство. Багатьох із них розстріляли. Інші пройшли тюрми, заслання, каторги, табори, примусово перебували в психіатричних закладах. Точну кількість жертв тоталітарного режиму не можна назвати і досі. Репресовано було щонайменше, тобто ми точно ще не порахували в Україні, щонайменше 10 мільйонів чоловік. В Чернігівській області таких підрахунків не велося. То, що я своїми товаришами-дослідниками прикинув, щонайменше в півмільйона чоловік, а так до мільйона людей за всі роки радянської влади цього комуністичного режиму було репресовано. 2 роки тому в Україні з'явився закон, який нарешті дозволив реабілітацію більшої частини репресованих. Серед них борці за українську незалежність, засуджені позасудовими органами, ті, кого репресували в позасудовому порядку, а також члени сімей засуджених, які потрапляли під лещата тоталітарного режиму лише за те, що були чиїмось родичем. Вдумайтеся, дружина ворога народу. 200 чоловік у нас було репресовано в області. Діти репресованих до 15 років їх відправляли в дитячі будинки. З 15 років їх відправляли в місця ув'язнення, в табори. Тобто ці люди, які страждали тільки за те, що був репресований їх батько-мати, названий ворогом народу. В Чернігові в День пам'яті жертв політичних репресій традиційно покладають квіти до меморіалу поблизу села Халявин. Тут, в братській могилі, за даними істориків, поховано близько 4 тисяч людей, розстріляних під час Червоного терору 1937-38 років.